При районному краєзнавчому музеї створено гурток шкільного лісництва, який відвідують учні навчальних онул комплексу номер 2. Вони вчаться бути дбайливими друзями флори і фауни, турбуються про навколишнє середовище і пропагують цю добру справу серед своїх однолітків та друзів. І головне, власним прикладом показують, як потрібно дбати про рослинний і тваринний світ. А вкотре, завітавши до лісового господарства, і попрацювали, і дізналися багато корисного, пізнавального, цікавого. А для пернатих друзів презентували шпаківні, які оглянув і похвалив ці роботи майстер лісу Тарас Швець. Підписавши будиночки для птахів та прилаштувавши їх, перейшли до цікавої бесіди про живі організми, яку запропонував шестикласникам лісопатолог Білоцерківського лісгоспу Анатолій Губрій. Отож, говорили про гриби. Згідно з сучасними науковими уявленнями, їх виокремлюють у самостійне царство живої природи. Дізналися школярики, як розмножуються гриби, і вже на практиці спробували розмножувати гливу, або, як ми називаємо, вишенки. Робили все за спеціальною технологією під супроводом лісопатолога. Розмножували, використовуючи пеньки-осики, в яких попередньо просверлили отвори, які заповнювали брусочками із посадковим міцелієм. Також використовували і зерновий міцелій. Не забули і про правила з техніки безпеки, щоб запобігти ураженню шкідливою порою. Найбільш оптимальний час посадки міцелію навесні – квітень-травень, що й робили школярики. Вони відтепер знатимуть, як вирощують гливи на пеньках і як і яку готують для цього деревину, якими методами сіють міцелій. Тепер очікуватимуть на урожай. Гливи дуже смачні, а вирощені власноруч – тим паче. При Ставищенському районному краєзнавчому музеї, а також Ставищенському НВК номер 2 створений гурток шкільного лісництва, де дітки з задоволенням допомагають нашим лісничим у різноманітній роботі. Сьогодні дітки Ставищенського НВК принесли нам вже вдруге виготовлені шпаківні для птахів. Від себе особисто я хочу подякувати керівникам, заучам, учителям цьому педагогічному колективу Ставищенського НВК номер 2 за тісну співпрацю з музеєм, з нашим Ставищенським лісництвом. А особливо хочеться виразити подяку учителю трудового навчання Гуртовенку Павлу Васильовичу за те, що він з дітками займався виготовленням шпаків. Велика вдячність за співпрацю з Ставищенським лісництвом.